Дендрарій – це колекція деревних порід. І по природі лісова охорона раз займається вирощуванням лісу, повинна показати для наших нащадків, для дітей, щоб вони знали, що на земній кулі росте. Це пізнавальний характер для пізнавального такого характеру робота для, ну, для підростаючого покоління, щоб було показано, що ми щось робимо. Виноградівщина – це унікальний край, особливо ця частина гори, тому що природньо тут росли теплолюбиві породи. Це один із тепліших країв. Це зібрано для того, щоб потім із цих же дерев зібрати насіння, взяти черенки і розповсюдити, розмножити їх. Створюються плантації, на території цих земель, де були десь сінокоси, трохи непродуктивних землях. Це є вивчення і потім введення у природу. Те, що дає кубомасу, те, що радує око.